Вітаю, друзі. Мушу визнати, що недооцінив гостроту реакції українського суспільства на події в Дніпрі і на коментар Олексія Арестовича щодо цих подій. Ви знаєте, що 14 січня сталася трагедія, військовий злочин. Російська ракета Х-22 влучила у секцію багатоквартирного будинку. Зруйновано більше 200 квартир. Я думаю, що можна вести мову про сотню жертв серед українських громадян. І ось на каналі Фейгіна Олексій Арестович дозволив собі публічно висловити сумнівну версію, сказавши, що протиракета змінила курс ракети Х-22, і сталася така трагедія. Цей коментар підхопили кремлівські пропагандисти і активно почали поширювати інформацію, що політик, я підкреслюю, політик Олексій Арестович, сказав, що виною цьому всьому, цій трагедії, виявилася українська ППО. Це збурило українське суспільство, і я навіть не очікував, що буде така реакція і всередині суспільства, і навіть серед народних депутатів. Дивуватися, звичайно, реакції Європейської солідарності не варто, тому що Арестович свого часу працював на Порошенка. Але оця ініціатива Олексія Гончаренка по збору підписів за те, щоб Арестовича навіть притягнули до відповідальності, порушили якусь там справу, щоб на нього відреагувала СБУ. Ну, це не пересічна подія, як на мене. Я, чесно кажучи, не чекав цієї реакції. І я сьогодні хочу прокоментувати чергову таку гучну подію. Радник керівника Офісу президента Андрія Єрмака Арестович написав сьогодні заяву з проханням звільнити його з позиції позаштатного радника. Ну, різні трактування. Хтось втішиться, вважає, що ми маємо справу з ефективністю, значить, громадського тиску на Офіс президента, на президента України. Ну, перше, що я можу сказати, а хто сказав, що після того, як Арестович не буде позиціонуватися як позаштатний радник Офісу президента, він припинить спілкуватися з Андрієм Єрмаком і узгоджувати якісь свої там спільні дії. Тому що позиція була ж позаштатний радник. І що вона є, що нема, ну це вже якби якісь, я не знаю, технічні питання. Суті це абсолютно не міняє. Але що упускають громадяни України і про що я хотів би сьогодні поговорити? Перше, з чого я почну, це не помилка Олексія Арестовича. Це викриття. Він викрився. Причому я це говорю не злорадіючи цьому. Це викриття, його потрібно бачити. Багато хто говорить про те, що це навмисна, зумисна дія Олексія Арестовича на користь Кремля. В мережу викинули вже там кілька відео, де Арестович разом з Корчинським бореться з помаранчевою чумою, разом перебуваючи в Москві, сидячи за одним столом з Дугіним. Ну, розумієте, в чому проблема? І що я думаю з цього приводу? Не всі бачать Грушника в Олексії Арестовичі. Я не виключаю такого моменту, але я виніс би це за дужки, цю версію, вона абсолютно шкідлива і не потрібна, немає ніяких доказів і так далі. Викриття в іншому. Олексій Арестович проявив свою сутність. Це відсутність спорідненості з народом, взагалі з народом, з будь-яким народом. Але в нашій ситуації важливо, що це відсутність спорідненості з українським народом. Він себе поводив на ефірі з Фейгіним як нейтральний експерт-технократ. Абсолютно не переживаючи і не задумуючись, які це може мати наслідки, що це використає чужа ворожа сторона, тому що він не до кінця вважає,
Росію чужою, а Україну рідною. І це важлива проблема. Оце потрібно розуміти. От в цьому викриття. Тобто відсутність спорідненості з будь-яким народом, чи то з російським, чи то з українським, а в нашій ситуації з українським народом. Олексій Арестович має більше спорідненість з російськими інтелектуалами, з московським, з Биковим, з іншим, можливо, з якимись українськими, пострадянськими в Києві інтелектуалами. А це дуже небезпечно. І який висновок повинні зробити українці, що Олексія Арестовича не можна допускати до політики. Він не може займати посади прем'єр-міністра, президента, голови Верховної Ради. А його вчинок сьогоднішній, тобто заява про відставку, говорить про те, що Олексій Арестович діє уже як політик. І діє дуже правильно і професійно. І правильно він говорить, що він хоче представити нову практику, коли він помилився, і за цю помилку він несе відповідальність, добровільно подає у відставку. Але справа у тому, що це не покарання для Олексія Арестовича, а це він йде в такий спосіб на підвищення. І дуже багато людей це сприймуть як нову модель, нову практику для нового українського політика. Ще раз підкреслюю, Олексія Арестовича не можна пускати в політику. Я категорично проти того, щоб його переслідувало СБУ, щоб його там карали, судили і водили на допити. Все це не потрібно. Такі люди, як Олексій Арестович, приносять велику користь Україні, тому що вони вміють якісно узагальнювати, вони вміють якісно загострювати. Їх місце на медійних майданчиках. На жаль, в українському медіапросторі, інтелектуальному просторі таких людей немає. Чи середовище, краще казати, в інтелектуальному середовищі таких людей немає. Фаріон – це не Арестович. Вона не потрібна зараз на даному етапі. Тому просто треба знати, куди і як використати цю людину. Я бачу, от там її потрібно використовувати. Якщо вже бачите Олексія Арестовича як політика, то я його бачу політиком в Російській Федерації. І тут я хочу підтримати Дмитра Корчинського. Вони ж все-таки майже родичі, їздили до Дугіна. І, наприклад, я підписав би з Олексієм Арестовичем капітуляцію Російської Федерації. Путін же не підпише, треба розуміти. От Олексій Арестович стає президентом Російської Федерації, і ми підписуємо капітуляцію РФ. В 45-му році хто ж підписав з боку нацистської Німеччини акт капітуляції беззастережної. Щось подібне має бути і в нашій ситуації. То так я Олексія Арестовича бачу тут, в політиці, але в Україну його не можна допускати. А тепер я трошечки перейду до моментів, які не помічають. Що взагалі відбувається? Люди, які такого класу і такого рівня, вони часто вже втрачають за собою контроль. І вони, в принципі, люди, які ведуть публічну діяльність, вони завжди розкривають свою сутність. Проблема українців і простих людей, громадян, що вони не помічають тоді, коли люди розкриваються, розкривають свою сутність. От в цьому велика проблема. І я наведу кілька прикладів розкриття своєї сутності. Тому що публічна людина, вона завжди розкривається, ще раз підкреслюю. От в мене є досвід спілкування з людьми, які опікувалися реформою охорони здоров'я, приходить впевнений у собі якийсь там чи хірург, чи людина, яка самореалізувалася, мільйонер, і каже наступну річ. Держава просто не розуміє, що лікувати людей – це вигідно. І це правильно. Вигідно, тому що це дає економічний ефект, платники податків є здоровими, працюють і так далі, сплачують податки, і це чудово. Всі плещуть йому в долоні, не всі, звичайно, але в більшості. А головне, що ця людина вважає, що вона сказала щось дуже розумне і правильне, а вона насправді сказала дурницю, але цього навіть не помічає. Тому що ми лікуємо своїх дітей не тому, що нам вигідно, і тому, що вони нам забезпечать заможну старість і будуть возити нас на курорти, а тому, що ми їх любимо, от тому ми їх лікуємо. Це важливо розуміти.
І такий спосіб людина викривається, показує, що вона фактично є там моральним уродом. Точно така сама ситуація, коли приходить людина на якесь там зібрання і каже, що ми повинні зрозуміти, що медицина – це такий самий бізнес, як і всі інші бізнеси. І ми хочемо медики працювати в легальному полі, платити податки, наповнювати бюджет і ні від кого не ховатися. І теж вважаю, що вона сказала дуже розумно, але його почули, цю тезу почули сотні пацієнтів і зарахували цю людину до морального урода. Він викрився як моральний урод, тому що він діє виключно в рамках власного егоїзму і профіту, прибутку. І вважає, що якщо у людини заболить, то вона все одно віддасть гроші і буде лікуватися. Виходу в неї немає. Але пацієнт точно знає, що якщо у неї заболить і немає грошей, то він не заплатить і тихо помре. Але він просто не сказав свою точку зору. До наступних прикладів. Коли людина викривається, навіть не розуміє, що вона говорить. Мене запитували, де я це чув. Влітку збиралися Дацюк, Арестович і там Арестович, по-моєму, сказав, що він буде навіть говорити мовою якихось там аборигенів чи там, я не знаю, арабів-бідуїнів, якщо ця мова буде забезпечувати його потреби в інтелектуальності. І це забезпечуватиме його інтелектуальний розвиток. І він буде говорити українською мовою, якщо українське суспільство створить йому такі умови для інтелектуального розвитку. Інакше він не бачить сенсу в цьому. І як українець дивиться на це все? Українець говорить українською, тому що він любить свою мову. Тому він не говорить. Для Арестовича це незрозуміло, там, чи для Дацюка, наприклад. Так? І вони ставлять умови, не розуміючи, як вони виглядають в очах людей, які це все слухають. Але думають, що вони сказали дуже все розумно. Точно така ситуація, я вертаюсь уже до ракети Х-22, яка забрала життя сотні українців. Арестович себе повів як виключно як інтелектуал, експерт, технократ. Він ніяк не споріднений з українським суспільством, і тому він навіть не переживав за те, якої це завдасть шкоди українському суспільству, його фраза, яку висмикнуть з контексту і використають пропагандисти. А українець, який споріднений з народом, він ніколи б такого не сказав. У нього блок стоїть про такі речі, тому що не завжди потрібно бути нейтральним і неупередженим. Інколи потрібно бути рідним і мати почуття. І це важливо розуміти. І оце обурення в суспільстві – це реакція на те, що Арестович викрився як нерідний. Він показав, що українці для нього нерідні. Нас ніяк не можуть зрозуміти, коли експлуатують ці слова з хейтами, з якимось там ресентиментами, це тому, що ви заздрите. Я взагалі вважаю, що хейт прийшов на заміну заздрищам і там всяким ажіотажам, тому що ці аргументи вже не діяли. І у нас чомусь вважається, що українці в такий спосіб отримали можливість проявити свою злобну сутність, тупу злобну сутність. Ну, це неправда. Ще раз хочу сказати. Україна – це не Росія. І українці не діють за вказівкою зверху розблокувати свою ненависть і кудись її спрямувати. Українці – добрі люди. І якщо вони на щось реагують так бурхливо, то це тому, що їх зачепило. Їх зачепило демонстрація байдужості і нерідності. А війна – це той випадок, коли ми діємо по принципу свій-чужий. І люди між собою гуртуються на цьому відчутті рідного. Але Арестович себе повів як нейтральна людина, яка дивиться на ситуацію збоку, як такий собі сторонній спостерігач-науковець. І дозволив собі висловити версію,
Це лише версія, це не є істина, це не є критика, це не є спроба вказати на якісь моменти складні. Наприклад, як з іранськими цими шахедами, дронами. Там дійсно це злочин збивати їх в житловій зоні. І вони насправді тоді міняють свій курс, падають на будинки і так далі. З ракетою інакша ситуація. І випадок, наприклад, з ракетою, яка влучила в будинок на вулиці Лобановського, то зараз говорить про те, що якщо протиракета потрапляє, я до поста Олександра Кочеткова зараз звертаюсь, то вона насправді потрапляє в будинок, пробиває отвір, але не вибухає там, тому що протиракета, вона впливає на здатність ракети підриватися. Ну, принаймні, так кажуть фахівці. Менше з тим, навіть якщо таке можливо, я ще раз повторюю, людина, яка споріднена з народом, вона такого ніколи не скаже, тому що чітко розуміє, що її фраза нанесе шкоду народові, який він представляє. Оце важливо. І я хочу підвести прості висновки, що ми маємо розуміти, що місце Олексія Арестовича є в українському суспільстві, він може виконувати потрібну і правильну функцію, він просто не має бути в політиці. А у нас, як завжди, не туди дивляться і не з того тішаться і радіють. А поки що все відбувається не на користь народу, який обурився на коментар Арестовича. Це політична дія, і він йде туди, в політику, і це небезпечно, тому що такі люди не можуть бути в політичній владі, інакше вони будуть використовувати народ як інструмент, чи як витратний матеріал, краще сказати. В цьому проблема, і на це треба звертати увагу. На цьому я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. На побачення, до наступних зустрічей.